Катерина лише кілька місяців займається фотографією та вже робить маленькі успіхи. Також знімає відеороботи, освоює монтаж. Мені тут дуже подобається, бо я дізналася багато чого цікавого, нового для себе. Ми вчилися монтувати, фотографувати. Саме після початку війни тисячі дітей з родин переселенців опинились у Хмельницькому. В нашому місті для них запрацювала медіашкола. Діти вчаться бачити прекрасне у буденних речах. Підсумок їх відеоробіт представили у художньому музеї. За словами викладача медіашколи, кожен із учасників гуртка має свій почерк у фотографії. Це буде відеоробота, де вони в форматі інтерв'ю кожен розповіли про частинку свого життя. Я це життя, коли ми над цим працювали відео, я пережив разом з ними. Це досить було для мене важливо, і вони дуже відкрилися переді мною, так я перед ними. І наш дійсно курс медіашколи, він був дійсно якоюсь маленьким життям, яке ми прожили разом. Ці роботи допомагають краще зрозуміти переживання тих, хто вимушено покинув рідні домівки. Бачення дітей, які бачили найстрашніше, вони бачили війну, і як вони з цим живуть, і як вони переосмислюють це за допомогою фотографій, за допомогою відео, сучасних мистецьких медіа. Це дуже круто. Вони по-іншому бачать наше з вами рідне місто. Вони сюди тільки прибули і вже відчули його красу, його повноцінність. Після початку війни чимало людей опинились у психологічних лещатах. Впоратись з емоціями допомагають психологи та волонтери. Це є така психосоціальна підтримка і супер від людей в кризі. І те, що доводиться переживати нам всім, це є така шокова травма війни. Нам допомагали чеські партнери, це організація «Людина в біді», і за допомогою них ми змогли трансформувати ту допомогу вже в якусь систематичну. Одним із напрямків громадської організації є дитячий та медіапростір. Саме завдяки творчості емоції та переживання трансформуються у прекрасне. Медіамистецтво – це те, де можна відобразити емоції, якось відзеркалити свої емоції, інші. Тому це вийшло дуже цікавий такий, не просто як підтримка, а цілий проект. І хочеться, щоб це залишилось таким якимось творчим продуктом. Такі творчі зустрічі у художньому музеї молодих художників та відеографів уже планують робити постійними. Адже мистецтво має знайти свого глядача та надихати авторів до створення нових робіт.